дуже полюбляю це плаття. Це шляхетське плаття 17 століття, це теж цілком шила сама. Ірина Шухтуєва з гордістю показує свої костюми. Усі вони – це результат її уяви та кропіткої дизайнерської роботи, за якою пані Ірина, коли є натхнення, може сидіти до світанку. Цей костюм один із перших, це я називаю його якби ельфійський костюм. Він з такою свіблою, з плащем, от, одягаю білі рукава, але він, бачите, весь на цих, на ліпучках. Вони універсальних розмірів. Бо всі люблять наряжатися, і великі, і малі. Тому я роблю костюми такі, щоб від 42-го до 62-го. Усе своє життя пані Ірина прожила в Криму. Там працювала на кіностудії, потім журналістом на місцевому телебаченні. А займатися історичним костюмом почала лише 2 роки тому, коли разом із сім'єю перебралась до Кам'янця-Подільського із окупованого півострова. Ірина Шухтуєва розповідає, коли бувала в стародавній фортеці, весь час думала, добре було б прогулятись тут у середньовічному вбранні. Так і з'явилась ідея прокату костюмів різних епох. Пані Ірина написала свій невеличкий бізнес-проект, а через організацію «Кримсос», котра опікується переселенцями, отримала ООНівський грант. Тоді й почалось зовсім нове життя на новому місці та з новим захопленням. Що мені більше всього подобається в моїй роботі, в моїй праці, що люди приходять і вони дякують. Вони дякують, вони довольні, вони завжди сміються, коли одягаються, вони признаються один одному в коханні. І ось так, завдяки пані Ірині, лише за лічені хвилини можна відчути себе панянкою 17 століття. Зараз колекція пані Ірини – це щонайменше 60 оригінальних костюмів. Якісь шию цілком, а якісь я шию частково. Але образ я создаю на кожну людину окремо. А ось і самі вдячні клієнти. Туристи із Запоріжжя радіють, поза як в костюмах пані Ірини можна не лише сфотографуватись, а й прогулятись територією фортеці, аби сповна відчути дух тієї епохи. Такі красиві наряди. Це приємно пройтись в такому наряді і почувствувати то время. Оскільки Кам'янець – місто фестивальне, талант пані Ірини завжди в нагоді. Тож нині мало яке свято або ж театралізоване дійство обходиться без її костюмів. Сама ж дизайнерка запевняє, для неї та її сім'ї Кам'янець-Подільський таки став рідним домом. Ми так закохалися в Кам'янеці, я і мої діти. Тут люди настільки доброзичливі, настільки спокійні, м'які, а особливо в порівнянні з Севастополем, з якого ми виїхали. Ми тут отримали батьківщину. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску.